Друзі, привіт! Ви на каналі Сила спорту. Пауерліфтер Олександр Гуштик був мало відомий за межами свого виду спорту. Але після гран-прі «Адреналін», яке відбулося в кінці минулого року у Мінську, про нього дізналось багато любителів спорту. В першу чергу завдяки відео, яке ви бачите на своїх екранах. Спроба на 325 кг. Ол-тайм рекорд 75-ї категорії. Не підкорився, але точно додав впізнаваності і мотивації Олександру. Наразі тернопільський атлет входить в топ-3 світового рейтингу у присіданні в 75-й категорії. Ми відзняли для вас тренування з Олександром та записали велике інтерв'ю. Першу частину ви зможете подивитись і послухати сьогодні. В час карантину ми публікуємо відео кожні 2-3 дні. Тому будемо вдячні за підтримку, підписками, лайками та коментарями. Гарного перегляду! Світлий, багато дзеркал, добре оформлений. І те, про що ми у Львові говорили про це з Оленом, що він багато тратить на витяжки, на запах. Я не чую запаху поту. Ну так, да. Це теж Зазвичай тренування триває? Залежить від того, яке тренування, але від години до 4. Сьогоднішнє скільки? Сьогоднішнє? Мабуть, зроблю тільки присід усе. У мене зараз таке. Зараз в мене виходить так, що я в більшості віддихаю. Ага. Тому що зараз період в міжсезоні. Я вже на повному відпочинку довгий час. І тренування просто таке. Рив 20, потім 60, 100, 120, 140, і потім йдуть бінти вже. Робоча вага – це від якої? Кожного разу по-різному. Я можу присідати на одному тренуванні тільки там 120-140 і все, і далі можу знайти. А можу присідати там 250. Ну, тобто немає в мене такої робочої ваги. Це не так, як в бодібілдингу, наприклад. Ну, в мене як виходить, що я, наприклад, на ваги, коли я вже не можу, у мене такого немає. Ну, тобто я завжди маю в запасі повторення. Пауерліфтингу ти ніколи не маєш робити до відказу. Я завжди залишаю собі запас. Ну, це мене навчили деякі люди, скажімо так, в яких я вчуся. Тому що вчуся в багатьох.
і завжди аналізую цю інформацію. Олег Кривий. Скажімо так, він зробив величезну долю встановленні мене як експерт-спортсмена. Того, що... О, я, може, сам цього і не розумію, хоча я йому це вже говорив. Він реально змінив мене. Ну, але чим? Не словами, а своїми діями. Діями і поступками. Зараз в тебе є тренувальний партнер, але я так розумію, раніше в тебе не було постійного. Завжди... Ні, завжди був. Так сталося, що я спочатку мав тренера, з яким я займався. Який, в принципі, ну, не привів мене пауерліфтинг, це я просився до нього, щоб він мене тренував. Довго просився. Якось виступивши на змаганнях по джиму леджучи, в нього на змаганнях, які він проводив. Після тих змагань він взявся мене тренувати. Я пішов в інакший зал, де він тренував, звідси. Бо я вже тут почав тренуватися, але пішов тоді до нього. І чуть-чуть більше року, десь рік і місяць, рік і два, я з ним пропрацював. Десь так. Як з ним почав працювати спочатку тільки над джимом. Мене цікавив тільки джим. Не знаю чого. Я за тягу робив там кілограмів 80-90, присідав 100, і то там на 3 рази, ну, не досіду. А жав я тоді на змаганнях пожав 87 кілограм. Це для мене було ух! Да. Я тоді на перших своїх змаганнях важив 57 кілограм чи 58 кілограм, щось типу цього. Ну, як почав займатися в залі, я взагалі важив 52 кілограми. А яка в тебе зараз вага в міжсезоння? Зараз, ось сьогодні зважився, якраз 76 кілограм. То плюс один, ніж категорії більш. Ну, це рахуй нічого, того, що це на ніч їв селени, ще там щось таке, ну. І якщо хорошо сходити в туалет, буду важити 75. От, на минулих змаганнях я скидав 5 кілограм за 4 дня. Це як на адреналін їздив? Так, так. Як на адреналіні. Там в мене згонка була, і при тому я... Ні, там я 4 кілограми скидав, я важив 79, як почав готуватися. Ну, бо я, в принципі, я вже пішов на відпочинок. Я виступав на тих змаганнях на адреналіні вже будучи на відпочинку. Так, ну дивись, був на відпочинку, зганяв вагу за 6 днів, приїхав і пішов на олтайм. Ну, гріх було не піти. Це реально. Ну, я не міг цього не зробити, тому що я би жалів. Звичайно, поплатився трошки тим, що пішов на олтайм, але нічого. Відходив і того довго. Ну, але я зробив останній підхід присідання на розминці 265 кілограм. І тоді пішов вже на помост. Але мені сказали, що мені дадуть ще час, тому що нас ну, розім'ятися нормально не можна було, тому що за 20 хвилин до початку нас визвали на сцену, ну, де, на помост. І всі атлети там стояли, офіційне відкриття і так далі. Я того це і не люблю. Тому що офіційне відкриття закінчилося, ми вийшли. Я швидко бігом побіг сідати. Я присів там 265 на розминці, а розминка на другому поверсі була. Тобто треба було ще бігти. І я там швидко присів. Спускаємося вниз, і я як тільки дійшов до там, до зони, де мотають, зони виходу атлетів на поміст, я чую своє прізвище. Я тільки спустився. У мене було буквально 2 хвилини, якщо не менше, відпочинку. І я знов починаю мотатися. На таких вагах це взагалі не... Це так і серйозна травма можна було? Можна. Можна було. Ти щось маєш тільки несерйозне, так? А? Але ти щось отримав тільки несерйозне. Ні, я тоді травми не отримав. Ну, на тому підході. Я тоді мене швидко намотали в спішці. Різні намотки ще. Намотка не
не така, як мені потрібно навіть було. І я сідаю вниз, встаю, і в мене такий рух виходить. Я як от сів вниз, встаю, і я важко дуже встаю, тоді 290 кілограм, і я отак зафіксувався. Я не встав до кінця коліна. Мене просто почало водити вперед, і я не встав в коліно. І мені вже дали команду на стойки, а після того я вставляю коліно. Тобто я ставив коліно вже після команди на стойки. А це вже не зачет. Якби суддя чуть-чуть зачекав, ну буквально одну секунду. І вже тобі встиг ставити. Так. Да. Може, тоді би може було щось по-іншому. А так я тупо перший підхід по дурості провтикав. Ну і другим підходом я вже не повторював ситуацію з Москвою. Навіть не хочу тут згадувати. Я повторив ту саму вагу, 290 кілограм, сів чітко вниз, вверх. Я навіть не почув її, ну бо це для мене таке. Розминку зробили, далі бінти. Тепер треба партнера. Його ще нема. Ну і любимі бінти. Сідав в інших, в любих. Нічого не підходить. Це Піонер. Піонер Фантом. Ну, серія Фантом. Вважаю їх самими топовими бінтами взагалі. Я, звісно, хочу ще одні попробувати теж фірми Піонер. Є такі Піонер Конвікт. Вони мають бути ще жорстче. Ну, тобто мені чим пожорстче бінти, тим краще. От вони дуже жорсткі, і то вони вже розтягнуті. Тобто в мене є інші бінти російська турбіна RT Power. От, то, ну, хорошо, нормально, але і, скажімо так, не ті відчуття зовсім. Але і плюс в тих бінтах, що легше досідати. Реально, тому що в мене от... Ага, то ти можеш ці трохи, треба до більше зусиль. Вони якось просто не пускають, деколи таке буває. Мене деколи навіть... Бо в мене намотка... Ну, дуже жорстко. Я використовую дуже жорстко намотку. На тренуваннях ще намотка, ну, не така, як мені потрібно. У мене, наприклад, тренер, ну, я б сказав, бог намотки. Він мотає їм отак, що більшість людей, 90%, навіть пауерліфтерів, я так скажу, не витримали би таку намотку. Тренер їздить з тобою на змагання? Тільки в Москві був. Так, а на інші змагання? Так. Да. Це ж проблематично, чи да. Хтось хлопці, якщо їде, то вже більш-менш знає, як... Я в Мінськ їхав взагалі з величезним ризиком. Я не мав намочика до дня змагань. Я знайшов намочика в день змагань зранку за 20 хвилин до розминки. І то знайшов намочика такого, який... ну, нормально мотав жорстко, хорошо. Мені сподобалося, але... скажімо так, дуже специфічно. І мотає, от коли в мене нога отут. Тобто, в мене нога отут, і він отак починає мені мотати. І він тисне коліном мені осюди. І це дуже больно. Я не розумію, для чого він так мотав, але він просто ще зі старої школи, вже 10 років, якщо не більше, не займається пауерліфтингом. Десь так навчили і так привик. Він сам мотався колись. Так, да, він завжди сам собі мотався, і того я зрозумів, що от коли він сказав, що сам собі мотався, я зрозумів, що він в принципі мав би мотатись. Так, але коли він сам собі мотає, він під іншим кутом тисне собі на ногу, ніж тобі ось так. Ні, ну він взагалі тут не може собі тиснути, да. А так він зажимає, щоб в мене нога просто от, отак не рухалась. А ти собі не пробував сам мотати? Звісно, в мене був період, коли я більше ніж пів... Майже рік, як я мотався сам. Але потім я дійшов до того, що я сам, ну, мотатись дуже важко. І я навчив свого підопічного мотати мене. Дуже важко було. Навчити, звичайно, того, що
ну, це ціле мистецтво. Ну так, ну це ж важливо. Це плюс треба розуміти, як зв'язки, структура. Кожна нога ніби все однаково, але з другого боку ти ж відчуваєш по-іншому. Да. Ну, є свої особливості. Я до намотки дуже прискіпливий, але як виходить? Не люблю з цим присідати, але ризик, що впаде, так чи так є. Хоча ніколи не падало на тренуваннях. Сідає? Да. Є одна проблемка в мене, така скажімо так, не досідаю, але вчуся це виправляти. Я от справді просто після Москви трошки переосмислив все, і зараз стараюся трохи нижче сідати. А в Москві не зарахували присіди, які не зарахували? Ні, в Москві я закінчив змагання з баранкою. Знаєш, що таке баранка? Коли ти їдеш ні з чим. Я поїхав в Москву з, понятне діло, з одною ціллю. Ну це, сам знаєш що. В принципі, я не хотів вже туди їхати. Після Одеси, я в Одесі виступив. Все хорошо, я 310 встав. За счет. Все хорошо, значить, я з запасом величезним 310 став тоді. На рахунок досяду, там хтось спорить, не спорить. Судді зарахували, судді були присутні. Все. Ну, скажімо так. Потім я пішов там на 325 в Одесі. Я просто їх не міг встати. Вони просто не йшли мені. Ну і я зрозумів, що, мабуть, поки що не час. Але мене тоді переконало. Мені близька людина, і в тому числі ще тренер. Переконали в тому, що все-таки треба їхати в Москву. Треба зрозуміти все-таки, що... Навіть не зрозуміти, а все-таки треба це зробити. Просто повірити в себе більше і це зробити. І я в Москву приїхав в реально чудовій формі. Я в Москві мав таку форму, такий, блін, потенціал міг там вижити, що, ну, дуже сильний. Але, правда, за 2 тижні до Москви я трошки травмувався. У мене, скажімо так, я не знаю, забув, як називається там зв'язка. Коротше, зв'язка, яка знаходиться біля геніталії. Да, ну, знаєш, не в паху, а там всередині. І воно віддавало, ну, таку біль дуже невиносиму. Я до того не чув її, а як тільки почав розминатися в Москві, я зразу відчув навіть 60 кілограмами, я відчув страшенну біль. І я тоді прийняв обезболююче, заморозив ту травму. Воно трошки попустило, трошки легше стало, але я так чи так чув її сильно. А загалом, як часто травмуєшся? Ну, тому що це... У мене таких серйозних травм то ще ніколи не було. Оце була отут травма, що я чув до Мінська, в принципі. Ну, там був місяць часу, грубо кажучи, чув. Потім зажило, все пройшло. Хорошо. Було ще... У мене питання завжди з ікрами. Ікри в мене завжди тримуються, тому що в мене кріплення ікр дуже непідходяще, скажімо так. Я як бінти собі мотаю щось жорстко. Навіть я не накладаю бінт на ікру, але воно так чи так само собою туди йде. У мене зв'язка ікри дуже сильно перенавантажується. Ікри – моя вічна проблема. Ти ж професійний масажист, правильно? Так. Да. Ну, це десь допомагає уникнути травм, то ти краще розумієш? Так, да, я от відколи я
пізнав ці знання, скажімо так, масажу, я став набагато краще відчувати м'язи, бо я більше знав анатомію організму взагалі. І як що працює, що за що відповідає. І само собою я тоді от. Чуєш, що в мене щось болить? Чуєш, у мене, для прикладу, болить поясниця. І я вже знаю, яка це біль, і я вже знаю, який в мене хребет зміщений. Ну, в мене от така особливість ще. Медогляди вже часто проходиш? Медогляди, що маєш на увазі? Ну, взагалі до лікаря, до паспорта, до зміщення. В мене, як такі лікарі, то я не ходжу, а ходжу до кінезіолога, остеопата, до масажиста свого, реабілітолога, ну, отак. Тобто, як такі лікарі, то в нас просто нема. Я не знаю хороших спортивних лікарів, які мені скажуть, що робити, а не скажуть, зав'язуй присідати. Що ти постійно п'єш? Це вода? Вон. Звичайно? Ні. Ні, це яка сама п'єш. Всі секрети отак із мені розкажи, щоб потім всі так присідали. Ще чого? Електроліти. Це нормально для силових видів спорту. Так. Да. Ну бо витрачаються вони дуже сильно в процесі тренування взагалі. Ну, тобто я вважаю, що це одна з самих важливих добавок, які мусить використовувати. Дуже багато дивуються, коли чують, наприклад, що я не використовую взагалі притримків. Ну, кажуть, як так, треба енергію трохи. Енергія отут у мене. Я себе як отут настрою, так я і буду робити. Ну, того я ніколи не використовую, навіть на змаганнях. Ну, на початках тільки використовував. Був такий притринік на палму. Це колись його використовували. Там є один такий мінус. Бета-аланіну багато, і вуха, і взагалі все чухається дуже. Ага, такий побічний ефект. Да. Мені це дуже не подобалося. Не подобалось того, я перестав. І то, це як було? Раз, два місяці, отак. І 4 роки назад, 3. Що до режиму? У тебе кожен день тренування? Чи у тебе якийсь цикл якийсь? Ну. Чи коли партнер вільний? Ні, я тільки від пресіді залежний, так. А, скажімо так, як коли? Деколи в мене таке може бути, що там, ну, кожен день не буває. Хоча, якщо рахувати розтяжки, то так, да, буває. Бо це, в принципі, теж тренування розтяжки. Але окремо, ну, типу так, зараз. Зараз, наприклад, у мене тренування, виходить, приблизно 4-5 разів на тиждень. Самі тренування. Інколи ж там розтягуюсь. Інколи в той же день, коли тренуюся, тоді і розтягуюсь. По ідеї, я б зараз мав просто відпочивати і там 2-3 рази на тиждень тренуватися і не присідати, нічого не робити такого. Ну, але трошки інша система. Я все-таки вважаю, що треба це робити і на... і міжсезон. Я навпаки. Я от зараз поприсідаю. Ну, зараз не знаю, як сьогодні буде. Подивлюся потім. А в понеділок я поприсідав 2 підходи за 180 кілограмами і пішов додому. Все. У мене такі зараз, ну, не тільки зараз. Я взагалі вважаю, що тренуватися треба, чуючи свій організм. Тобто, якщо я чую, що я щось десь не так себе почуваю, я змучений, чи я не виспався, чи мене щось болить, турбує мене щось, я перестаю тренування і йду додому. От завдяки таким, як він, завдяки таким, як Сіті Флетчер і іншим ну, таким блогерам, які оце говорять, люди, які просто, ну, люди прості, які тренуються в залі і травмуються, і потім перестають займатися. Через 100 атлети появляються, ну, мабуть, знаєш, багато випадків, коли атлет появився 3-5 років і він пропав. Що так відбувається? По-перше, бажання до тренувань відпадає з часом.
В будь-якому випадку ми всі люди і нам потрібен кожному відпочинок. По-друге, такі щоденні тренування, або навіть там по графіку, понеділок, середа, п'ятниця, якщо тебе там розписано, да, і все, я інакший день не можу піти. Це прям святе, це ідіотизм, часто. Ну, це я вважаю це нормально. Того, що я, якщо почуваюся погано, я не прийду на тренування. Я вважаю це правильно. Мене так навчили, навчив мій тренер, ну, точніше, я це сам до цього прийшов, а мій тренер, який зараз в мене, він ще мене в цьому переконав. Ще один підхід зроблю. Да. А то я 220 на відпочинку вже присідав. Ще 230. В принципі, ці всі ваги для мене не є. Який ти максимум робив? От офіційно зареєстрований ми знаємо. Так, скільки зараз? 300? 310. 310, офіційно зареєстрований. А максимум в залі скільки робив? 260. Тобто в залі ти більше не робив? Ні. Я якраз з тих спортсменів, що в залі робить дуже мало, а на змаганнях вже показує результат. Того, щоб результат треба показувати іменно на змаганнях. Загальним чемпіоном бути, ну для чого? Для інстаграму. Можна? Ну, насправді більшість таке. Ну так, да, але в кого які цілі, скажімо так. Я розумію, там Ларі Вілса, там ще там інших. Є такі там блогери всякі. Вони особо майже не виступають, але на тренуваннях роблять всяку діч, або там, там своє максимум роблять. Але це все призводить до одного, до травм. Все частіших і частіших. Так що. Ну, ні, в принципі, один раз було, що я поїхав до свого друга, тренера в Яремче. То можу сказати, хто то, Андрій Петров. То поїхав до нього, коли це було, за два чи три тижні до Одеси. Одеса була 10 листопада. І тоді я присів в нього 280 на 3, але на 3 в польоті, я так називаю. Бо третім повторенням, от єдиний випадок, коли я впав в залі, реально впав. Там немає стойок. Оце, тільки без оцього. І внизу плитка. Але плитка така галіма, і це ще й третій поверх. І такий будинок вже старий, розвалюється, типу, що якщо б штанга 280 кілограм там впала з такої висоти, ну, внизу по-любому би були тріщини. Якщо б я не провалився під неї. Того, як там ми вижили, я чесно не знаю. Я, коротше, от стою отут, а мене Андрій, який ззаді мене страхував, дуже близько став до мене, тому що він дуже переживав, що штанга, що впаде, щоб не впало. І він дуже близько став до мене. Я коли встаю, я жопою задів його, і мене із-за цього повело назад. Я отак починаю назад падати, і штангою падаю назад, і він ззаді стоїть. Я якось пробую втримати, але із-за того, що він дуже близько стояв, він не зміг мені туди дати. Вперед. І гриманулися, правда. Добре, що там ззаді стояла лавка. Він, от така лавка стояла, він прямо ж отак ногами зайшов осюди, сів і собі на ноги скинув. І от того нас тоді пронесло. Але він ж так задом відходив і прямо отак проміжку. Повезло. Тоді реально повезло. Ну і після цього я пішов на 290 кілограм. Тоді ж, в той день, після цього невдалого підходу. А тоді я не встав, жодного повторення. Отак, в залі 290 не стою, а через два тижні 310 вилітає. Якась додаткова мотивація на змаганнях, адреналін? Ні, просто правильно побудована
сам процес тренування. Виведення себе на пік, так? Просто я не перенагружаюся. Ото, якщо я 290 пішов, це була велика помилка. Ну, може тоді би 325 навіть зайшли. Ну, але сумніваюся. Харчування. Яке в тебе? Яка специфіка? Умовно, ви тут кривий бодібілдер, там все, судочки, рахується, калораж. Так, окей. Зараз перелічу, як я харчуюся. Люблю нутеллу, люблю солодке, люблю вівсяну кашу з гущенкою. Люблю. О, в мене харчування таке, що що я хочу, то я їм. Хочу пиво, п'ю пиво. Хочу там якесь віскі випити, п'ю віскі. Хочу, блін, не знаю, що там, Макдак піде, Макдональдс. Будь ласка. Ну, правда, я це не люблю. Проклянуть тебе? А? Проклянуть тебе інші спортсмени зараз? Ну, але в мене прес є. На відміну від них. Значить, що це означає? Треба їсти все, що хочете, і раніше.